продаж антибіотиків виключно за рецептом. З серпня аптеки України більше не відпускатимуть антибіотики без назначення лікаря. З серпня місяця починається перехідний пілотний період, до кінця, який буде тривати до кінця поточного року, за трьома, тобто придбати антибіотик можна за трьома видами. Перший – це електронний рецепт, який успішно діє програма по типу доступних ліків, електронний рецепт. Інший – це рецепт паперевий, паперовий. І третій – це він буде тривати теж до кінця року, фактично, ну, призначення, да, або інформаційний такий рецепт. Медики кажуть, це один із кроків у протидії глобальній проблемі резистентності до антибіотиків. Пані Надія, лікар-ендокринолог, каже, нерідко закарпатці займаються самолікуванням, приймають антибіотики за потреби і без, чим самим шкодять власному здоров'ю. Я також своїм пацієнтам завжди рекомендую, який потрібно препарат, який антибіотик, якщо потрібно, і ніколи не, ну, завжди їх закликаю до того, що вони самі не самостійно не лікувалися, тому що вони не лікуються правильно, вони, як нам було наголошено, вони йшли в аптеку, антибіотики треба, щоб призначав фахівець, значить, назначав правильну дозу, назначав з того ряду, яку найперше потрібно, тому що ми знаємо, як буде протікати захворювання, і потім може бути не такий неочікуваний ефект, тому що якщо людина прийме, а потім, наприклад, переведе себе в хронічне захворювання, треба назначити стідуч разом, де важко протікати захворювання. Пані Марія 30 років пропрацювала у аптеці. Згадує, жителі і справді нерідко займаються самолікуванням. То чи не призведуть нововведення до ажіотажу у аптеках? Раніше було антибіотики, брали, купували. На запас брали. Завдяки новій системі зможуть відстежувати дані про призначення та обсяги використання антибіотиків в Україні. Ужгородці кажуть, до нововведень готові. То абсолютно правильно, що так іде, бо люди самолікування беруть, призначаються самі, потім дуже аптечні працівники рекомендують, бо вони комерційніці. Ну, як на мене, це абсолютно правильне рішення. Дуже добре відношусь, тому що це, я вважаю, що такі ліки повинні бути за рецептом. Тому що ми зачасту вживаємо антибіотики, самі собі зашкоджуємо. Ну, і це у більш старшого покоління дуже виражено. Тому підтримую. За границею це взагалі запрещено, тому що люди вже так привикли до антибіотиків, що ми напічкані, що помремо і ще 100 років будемо не розкладуватись. Антибіотик допомагає раз-два рази. Коли людина привикає до антибіотиків, вони вже на третій раз вже не можуть. А якраз тоді треба допомога людині. А вони вже тоді не діє, тому що ти вже напічканий. Втім, нововведення наразі не стосується аптек, які розміщено в районі проведення бойових дій, чи які перебувають у тимчасовій окупації. Вони зможуть і надалі відпускати пацієнтам рецептурні антибактеріальні лікарські засоби без рецепта лікаря.